надзвичайно популярний на нашому фестивалі соліст Бека Богінашвілі, Грузія. Співець української пісні. Спасибі. Спасибі. За високу Каумарчос. За високу майстерність нагороджується Єва Марія Шмідт та Георг Клімбахер, Австрія. Браво! Нагороджується учасниця із Польщі Сілія Ольшинська, Польща. Браво! Представники Китаю Лю Вэньцу, Китай. Браво! Ваші області вітання. Він є улюбленцем публіки. І ще один представник Китаю. Географія фестивалю розширюється на схід далеко. Лю Мяоні, Китай. Браво! Браво! Дякуємо. Тенор західного слов'янства Ігор Куцер, Словаччина. Браво! Браво, Ігоре! Чекаємо з нетерпінням на наступному фестивалі. У нас ще є нагорода за високу виконавську майстерність та особистий внесок в популяризацію і розвиток музично-театрального мистецтва. Джамала! Україна! Особлива подяка за національну вашу пісню. Особлива подяка. Сьогодні співала душа Криму. Величезне спасибі вам, шановні глядачі, за ваші оплески, вашу підтримку. Розуміючи за теплоту ваших аплодисментів, ми можемо говорити, що 15-й Офест буде. Я хочу подякувати всьому колективу Національної оперети України, оркестру, усім диригентам, хору Національної оперети України. Я хочу подякувати балетмейстру і балету Вадим Прокопенко, балетмейстер-постановник сьогоднішнього дійства. Головний балетмейстер театру. Ігор Ярошенко сьогодні не тільки диригував, але бачимо, що сьогодні у нього була прем'єра соло на роялі. Спасибі. І заключне слово організаторів, ініціаторів і батьків нашого фестивалю. І мам теж. Великий концерт. Народний артист України Микола Бутковський. Дякую. Заслужена артистка України Валентина Донченко-Бутковська. Пані Ларисо, два слова. Лариса, щиро дякую за прекрасне свято. Щиро дякую за цю перлину, яка в такий важкий час трошечки скрасила наше життя і дала надію на світле, щасливе майбутнє. Я бажаю всім щастя, радості і Божого благословення. Дякую за все. Спасибі. Дякую. Я щасливий, що сьогодні Україна є центром Європи. Таким чином, ми сьогодні зробили знову крок до свята і знову крок до нашого Євросоюзу. Такого очікуваного і такого жаданого. Браво! Сьогодні українська мова вплилася в мови іноземних держав. І надзвичайно, надзвичайно щасливий, що сьогодні ви з нами в нашому залі. Як сьогодні на початку сказали? Найромантичнішій сцені. Браво! Офест 2015 буде чи не буде? Чекаємо вас за рік у цей же час, але звичайно приходьте кожного дня на наші концерти і вистави. До нових зустрічей, ми вас любимо!